Це Марта, нова мешканка ведмежого притулку Домажир. Сюди її привезли минулого тижня. Зараз ведмедиця проходить адаптацію. Спочатку вона використовувалася як циркова ведмедиця, вже пізніше її було конфісковано владою. І в 2008 році її купив власник минулий, в якого ми її забрали. Тобто вона знаходилася на Стрийщині, в Добрівлянах, біля ресторану. Ресторан закрився, але власник все рівно утримував ведмедя, годував, доглядав за ведмедицею. І вже добровільно тепер згодився нам її віддати. Ведмедиця зараз стереотипить, тобто стереотипія – це хвороба, коли ведмідь стресує, повторює одні й ті самі рухи з колишнього життя. Марту ми ще будемо додатково робити ветеринарний огляд. Поки що вона пройшла досить такий експрес-швидкий огляд. В неї поганий стан зубів, що потребує додаткової уваги. Ну і це розвинута стереотипія, яка також може повести за собою тяжкі наслідки, це є артрити, артрози. Через неправильне харчування Марта має завелику вагу, тож зараз для неї розробили спеціальний раціон. Також у просторому вольєрі ведмедиця зможе більше рухатись, що також посприяє зниженню ваги. Наразі їй найбільше подобається плавати в басейні. Тепер у притулку живе 29 тварин, серед них четверо ведмежат. Побільшало у Домажирі туристичних локацій. Сьогодні тут відкрили новий маршрут для відвідувачів. Це стежка протяжністю півкілометра, яка веде до 4 нових лісових вольєрів. Там оселили 8 ведмедів. Це Ласка і Міша, Лео і Маланка, Даша та Леля, Фрол і Фрося. А раніше вони жили в менших адаптаційних вольєрах. Коли ми говоримо про вольєр, це приблизно площа від гектара до півтора різні. Кожен вольєр має підведений ставок, до якого підведена вода. Він сполучений з ведмежими будинками, тобто у нас принцип одна тварина, один бокс. І також ми багато працюємо над збагаченням для наших ведмедів, тобто придумуємо різні їх іграшки, щоб вони могли довше бути такі активні на своїй території. Ведмежий притулок Домажир створили 5 років тому, аби рятувати тварин із притравлювальних станцій, пересувних зоопарків, цирків, готелів та ресторанів. Тут їх можна побачити в умовах максимально наближених до природних. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина.